Пісні, народжені в АТО, лунали над Дніпром у День Незалежності. Біля головної святкової сцени Дніпра, що розташувалася на фестивальному причалі, ближче до 3-ї години дня зібралися фронтові волонтери зі всієї області та військовий оркестр штабу оперативного командування «Схід». Готуються до спільного виступу. Волонтер Олександр Островський в хорі співатиме не вперше, але, зізнається, хвилюється. Опит пєння в волонтерському хорі, в котором участвуют непрофессионалы, у меня первый. И все очень стараются, и я вот вхожу в это число все. И поэтому вот эта ответственность, она накладывает определенный отпечаток с такими людьми под военный оркестр вживую, впервые. Вот в этом есть сложность, но это не сложность, такой легкий мандраж. Хор волонтерів сьогодні буде співати в трьох голосах. Тобто це дуже складно, але ми це зробили, і це буде дуже цікаво. На святковій сцені вони разом вперше заспівали три пісні: гімн України, марш нової армії та нову для хору волонтерів композицію — гімн українських січових стрільців «Ой, лузі, червона калина». Дуже символічно ця пісня. Вона пролунала у Верховній Раді саме 24 серпня 91-го року. Її заспівав Чорновіл. І це дуже зворушливо для нас, як для виконавців, коли ми подивилися це відео, і воно нас тепер ще більше надихає на цей виступ. На святкову сцену в День Незалежності вийшли більше 30 виконавців. Серед них і воїн АТО Іван Завиньов. Каже, до музики відношення має досить опосередковане. Колись в юності навчився грати на гітарі. Зізнається, якби хтось сказав, що буде співати зі сцени, не повірив би. Але війна все змінила, наповнила життя незнайомими до того емоціями. І неприємними, і подекуди позитивними. На Мар'їнці, коли раннього, виходить, це був мій... С моего города Рома Васильков. Его раннего ему перебило, получается, выше колена. И мне пришлось первый раз, я укол делал, можно сказать. И он, его было тогда 120 килограмм. А я, ну, при своем тогда весе был 80 чем-то килограмм, я его тянул. Вот именно что для меня это запомнилось, что я человеческую жизнь спас. Сказали врачи, если бы еще немножко, говорит, он бы просто умер. Я її тільки взяв, і виходить, дві жмені крові одразу було. Кожен зі своїм болем та зі своєю радістю виходив на сцену та співав пісні, народжені в АТО. Але всіх учасників фестивалю об'єднує щирість та жага до перемоги. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».